Пам'ять, наче намисте, згадки в купу збирає. Повернутись у місто, де ніхто не чекає. Де зневірені люди і розбиті будинки. Де війна ще буде розбивати на хвилинки до і після. Між ними лише мить. Вірші, в яких відображені переживання, біль втрати рідного дому та прагнення до миру, представлені у книзі Валентини Коміної «Повернутись додому». Презентація збірки відбулася вихідними у відділі соціокультурної діяльності Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Всі вірші майже присвячені війні, цим подіям. Ну, є, звичайно, ми живемо ж не тільки війною, то є і кохання, є якісь відчуття до рідних людей, до нашої оточуючої природи, все це у книжці вказано. Декілька віршів тут є про карантин навіть, те, що я писалась до війни, але воно не надруковано, тому прийшлося ставити їх в цю книжечку. Ну, вони вже йдуть без дат, а те, що з датами, йде як щоденник. Збірка має близько 100 віршів. Над їх написанням Валентина Коміна працювала протягом кількох років. У книзі є поезія про карантин, кохання, спогади зі щасливого життя та здебільшого про війну. Адже саме агресія Росії змусила жінку покинути рідну домівку та переїхати з Лисичанська до Кременчука. Ну, я думаю, що воно перекликається з відчуттям багатьох наших переселенців, тому що, ну, самі розумієте, коли виїжджаєш, то це і відчай, і розгубленість, і, можливо, і страх якийсь, і безнадія, все це виливається в якусь депресію. Ну, в даному випадку я знайшла вихід поезії і вилилася оцю книжечку. Ніколи не треба втрачати віру та надію на краще. Саме це прагнула передати своїм читачам поетеса. Кажу, як переїжджаєш, то все це розгубленість, все це виливається в якісь... Треба шукати вихід. І треба згадати те, що було, ну, надихало, те, що якби радувало нас тоді, колись, до війни, як би сказати. Ну, шукати те, що вдохновляє, те, що дає жити далі, надію якусь дає. Деякі твори Валентини Коміної перетворилися на пісні. Їх заспівали наживо кременчуцькі митці. Місто вполовину спорожніло, люди від'їжджають від війни. Дивний і такий незрозумілий, місяць поряд сонечком сумний. Гості заходу мали змогу познайомитися з творчістю та історією життя Валентини Коміної, поспілкуватися з нею, а також придбати собі на згадку книгу «Повернутись додому» з автографом. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.